Всім ультралайт. Друзі, це рубрика «Розпаковка», в якої я ділюся своїми першими враженнями від спорядження, яке щойно отримав. Тут немає способів використання, тут немає досвіду використання спорядження. Тут лише мої перші враження від спорядження, яке щойно я отримав. Якийсь час тому я дуже сильно підсів на спиртові пальники, і вони мені неймовірно подобалися. Подобалися своєю простотою, своєю тихим робочим станом. Вони мені просто подобались, бо робили атмосферу. Коли ти нікуди не поспішаєш, ти включаєш спиртовий пальник, і він працює як і ватра, і як спиртовий пальник. І мені насправді це дуже подобалось. Але через деякий час користування тими пальниками, тим більше що ходив з ними в похід, воно мене трішки почало напрягати, тому що раз стільки пішло спирту, паліво, раз стільки пішло, я ніколи не міг зрозуміти, скільки мені потрібно, і мене це трішки дратувало. Тому я якось відійшов від цих пальників. Звичайно, я ще подекуди користуюсь спиртовками, але це вже більш таке епізодичне. Але зараз, друзі, я хочу дати ще один шанс спиртовим пальникам. Чому? Тому що, мені здається, я знайшов спиртовий пальник. Це JetBoil серед спиртових пальників. Це, друзі, Featherlight 700. Давайте зараз, друзі, подивимося, що всередині цього комплекту. Всередині у нас це казанок TOX на 700 мл. Це, мабуть, звичайний казанок, який можна окремо придбати, що і робить та компанія по виробництву спиртових пальників. І у мене є такий казанок, це мій перший титановий казанок, який у мене був. Що у нас всередині? Всередині у нас це пальник, друзі, ось такою сіткою. Внутрі керамічна губка, щось таке, яка впитує в себе спирт. Про це ще поговоримо. Наступне, друзі, в комплекті можна обрати або таку пляшечку на 120 або 60 мл. І я собі взяв дві, щоб можна було показати. І, мабуть, основне, що робить із цього спиртового пальника JetBoil, це ось такі дві титанові пластини. Із яких і буде зроблений цей JetBoil. І ще я взяв ось такі дві титанові шпици з такою різьбою. Також подивимось, навіщо вони потрібні. І це, друзі, весь комплект. Зараз, звичайно, хочеться його зважити. Я його ще не зважував. Тож давайте разом це зробимо, подивимось, скільки важить цей пальник. Розпочнемо з казанка TOX на 700 мл. Вага казанка 88 грамів. Пальник, вага якого 20 грамів. Пляшечка на 60 мл 13,5 грамів. Пляшечка на 120 мл 24,5 грама. Чохол на казанок 14 грамів. Дві такі шпильки титанові 7,5 грамів. І дві титанові пластини, які важать зараз 33 майже грами. Ну а зараз, друзі, давайте спробуємо зібрати цей пальник та побачимо, як він буде виглядати в зібраному стані. У нас є ось такі пластини титанові, одна більша, інша менша. Так як пальник має бути конусний, тобто знизу буде більша, зверху буде менша частина пластини, тож ми беремо більшу частину пластини та просто встановлюємо в ці отвори. І, в принципі, це вже одна частина складена. Беремо наступну частину. Ось цим отвором вона має бути вверх. Також так робимо і все. А зараз нам потрібно з'єднати ці дві пластини. Тут є отвори, і через один отвір, один ззовні, інший всередину вставляємо. Ось так. І все, друзі, наш пальник зібраний. Він, не скажу, що виглядає якось хліпко. В руках він, звичайно, що він згинається, але він не виглядає, що зараз розвалиться. Так? Він буде мощно стояти, коли ми вставимо в нього
власне, наш казанок на 700 мл. Наступна річ, друзі, про що хочеться розповісти, це пальник з ось такою сіточкою. Це як МСР-реактор, чи як він там звався, цей пальник, і зветься. Ось, вона насправді дуже-дуже прикольна і ефективна, тому що в цей пальник можна залити 30 мл спирту. І коли ми зробимо ось так, він не розільється. Що ми зараз і спробуємо зробити. Тобто, якщо ми залили в цей пальник 30 мл і обрали або цю пляшечку, або обидві пляшечки в наш похід, або куди ми йдемо, наприклад, 60 мл, з пальником у нас є 90 мл. Ось ці дві спиці, вони насправді невиправдано дорогі, але я просто вже хотів, щоб вони були, щоб показати, як воно може бути. Вони потрібні для того, щоб ми могли встановити, поставити на цей пальник там, не знаю, кружку, наприклад, так, невеличкого діаметру. І ось ці дві штуки дають таку можливість. Звичайно, що можна використати щось інше, це таке, але я хотів, щоб воно було, щоб продемонструвати, як воно буде на практиці. Ну, а зараз, друзі, давайте спробуємо залити пальник. Я зараз залю в цю пляшечку 60 мл спирту та залью в пальник. І ми подивимось, чи він не виливається. Я набрав 60 мл, плюс-мінус, там може пару грамів не вистачає. І зараз спробуємо половину цього спирту залити в пальник. Ну, приблизно воно так і є. Я тут трішки розлив, але це коли наливав. А зараз, друзі, давайте подивимось, чи буде він виливатися. Ну, я не знаю, можливо, такі пальники є, напевно, можливо, є, але це дуже, як на мене, дуже-дуже круто, я такого не бачив, це насправді прикольно. Ну, а зараз давайте спробуємо його запалити. Перший запал пальника, він почав горіти, йому потрібно декілька хвилин, щоб розігнати свою міць. Ну, а зараз, друзі, давайте перейдемо до цього моменту, як це взагалі ця система працює. Хочу сказати наперед, покажу зараз, що КПД цієї системи має бути дуже офігезна, але власне з таким казанком. Ось під цей казанок все це і зроблено, так, щоб КПД було, щоб цей пальник працював якомога найкраще, ефективніше і так далі. Давайте подивимося, як це буде. Цей вітрозахист зроблений, власне, під цей казанок, і тому він буде працювати дуже-дуже офігезно. Тут все, власне, зроблено під це. Давайте зараз я спробую залити воду і показати, як це працює. Ось цей отвір, власне, зроблений під то, коли ми встановлюємо казанок. Ось. Це, мені здається, дуже-дуже прикольно. Цей казанок, друзі, тримається на вітрозахисту, а вітрозахист впирається в кільце казанка. А знизу, друзі, є стільки, скільки потрібно від пальника до казанка, щоб він працював офігезно. Я, друзі, дивився чувака, який їхав на велосипеді десь там 1000 з чимось кілометрів в дуже поганих умовах. І він користувався, власне, таким пальником на вітру. І мені здалося, що це дуже прикольно. Той чувак каже, що КПД цього пальника було таке саме, як і в лісі, так і десь там на морі. Так, на пляжі він готував щось, і воно працювало так само, бо цей вітрозахист офігезно з цим впорається. Звичайно, що я все це буду перевіряти. Коли дивимося ось так, друзі, не видно взагалі, чи пальник працює. Ось так можемо зрозуміти, що він працює, але, я, наприклад, зараз ось сиджу тут і не бачу, чи він працює. Але якщо ми спробуємо підняти, ось, бачите? Я не знаю, як для вас, але для мене це виглядає офігезно, просто офігезно, і я хочу ним користуватись. Друзі, а що робити, якщо наш посуд, наприклад, нам потрібно заготувати в ось такій кружці, або кавоварку нам поставити, або ось таку величезну, відносно величезну пательню, або чайник.
Що нам потрібно зробити? Друзі, тут нам потрібно від'єднати вітрозахист, і його просто можна використовувати, ось, наприклад, більший діаметр, менший діаметр, на більший діаметр, наприклад, більший діаметр, на менший діаметр можна менший діаметр поставити. Чайник, наприклад, він зараз вже є із водою, і воно все витримує дуже, дуже добре. Але що нам робити, якщо ми хочемо поставити, наприклад, каву? І тоді, друзі, вступають в хід наші ось ці дві штуки з різьбою. Можна, звичайно, зробити і самому це, але я купив їх, щоб продемонструвати, як це буде працювати. Підпалюємо. І вже, друзі, можемо на ці шпильки ставити наприклад, нашу кавоварку. Звичайно, в такому випадку тратиться КПД цього пальника, але в принципі це робити можливо. Власне, зараз ми зробимо каву. Тобто, друзі, цей пальник з тими двома дуже простими пластинами вітрозахисту, так, робиться дуже мультифункціональний. Тобто на нього реально можна поставити і відносно величезну пательню, або малу кавоварку, або середню якусь кружку, або чайник, що робить із нього насправді мультифункціональну систему для приготовлення їжі. Що стосується, наприклад, цього вітрозахисту, наприклад, він повністю закриває. Так, тут немає входу для вітру, але проміжок між пальником і пательнею, він значно більший, ніж тоді, коли ми ставимо, наприклад, ось цей казанок із комплекту. Так? Там зроблено настільки продумано, що полум'я сам раз стільки, скільки потрібно для того, щоб сам пальник працював ефективно. І мені насправді дуже цікаво, я буду брати цей пальник в похід і в ліс, щоб подивитись, як він працює в реальних умовах і наскільки мені цього спирту буде вистачати. На перший погляд, мені здається, що це дуже прикольна, мультифункціональна система для приготовлення їжі, спиртова система для приготовлення їжі. Звичайно, що це більш для людей, які нікуди там особливо не поспішають, бо це все ж таки не газ. Але кого буде влаштовувати така система, то любить тишу, хто нікуди не поспішає, хто любить атмосферне проведення, особливо вечірній вечері. Тож це для, власне, таких людей. Я, друзі, хочу спробувати ще раз дати шанс, як я вже казав, цій такої системі і походити з нею трішки більш. Поки що, мабуть, це будуть біваки, власне, десь там в лісі, біля Житомира. Але з наступного сезону, якщо все буде добре, хочу походити трішки і в Карпатах з цією системою. Звичайно, все буде залежати від мети походів. Так? Якщо вона буде вкладатись в мій рюкзак, то я дуже хочу спробувати. А зараз, друзі, давайте зложимо все в казанок, не так, як було в магазині, а як реально вона буде складена. Тож, друзі, казанок, наступна вітрозахист. Потім у нас йде ось так, і ще одна пляшечка сюди увійде. І ще тут можна покласти і запальничку, якийсь, не знаю, чай там. І давайте подивимось, скільки це заважить, якщо ми беремо повний комплект з усіма пляшечками. 187 грамів, до цього ще додати ось це. Рівно 200 грамів. Вага всієї кухні 200 грамів, хоча трішки буде менше, бо там ще є спирт в самому пальнику. Ось. Але мені здається, вага для такої системи виправдана. І я просто зараз вже дуже-дуже хочу її випробувати. І я думаю, коли я буду виходити в ліс, ця система буде дуже часто фігурувати в відео, і я про неї завжди щось розповім. Звичайно, якщо вона буде дуже гарно працювати, я буду постійно про це казати. Тож, друзі, всім вам дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока!